Грабельному районі чоловік із 5-місячною дитиною впав у люк. Стріт-фото з Польщі у Миколаєві. У виставковій залі «Гелері» відкрилась виставка робіт Олександра Стахорського. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Миколаєві чоловік провалився в люк, на якому була погано зафіксована кришка, при цьому опустивши свою 5-місячну дитину з рук. Інцидент стався на вулиці Океанівська, 22 в Корабельному районі. Внаслідок падіння чоловік пошкодив ногу, а 5-місячна дитина вдарилась обличчям та пошкрябалась. Колодязь належить до підземних комунікацій Миколаївського комунального підприємства «Миколаївводоканал». Наші журналісти встановлюють обставини події. Детальніше дивіться у наступних випусках. Проти двох рахунків за комунальні послуги мітингом зібрались миколаївці на вулиці Адміральській, неподалік від площі Соборної. Площадь наша, значить наш мітинг зареєстрований. Ми тут зібрались всі місті, щоб всі бачили. Посиділи на лавочці, віддихнули, подихали свіжим повітрям, а тепер потихонечку починаємо працювати. Мітингувальники розташувались на проїжджій частині. Учасники – жителі мікрорайонів Соляні, Північне, Кульбакіно та Інгульського району. Виступають проти керуючої компанії «Місто для людей», постачальника житлово-комунальних послуг. Мешканці будинків отримали два рахунки – від старих ЖЕКів і від нової компанії. Чому ви сюди прийшли, власне? Чому ще відстоюєте сьогодні? Ми прийшли за право вибору. Ми прийшли за право вибору, щоб у нас було право вибору, щоб ми могли, щоб до нас прислуховувалися і добитися свого. Там прийшли платіжки. Це ужасно. Це виходить, що до нас прийшли рахунки. Це жахливо. Це виходить, ми повинні заплатити десь 500 рублів, гривень, так. Один вимагає, бо він працював, і інший вимагає. У нашому будинку, я живу на Мира 54, у нас люди не будуть платити, поки все це не вирішиться. Все ж таки повинні вирішити, що робити, ось. Безсовісний. Він зажравшися вже. Безсовісний. Він зажрав. Все вже кишені набив, а ми старі ледь зводимо кінці з кінцями. А він чогось придумав, плату таку дику. Передайте йому привіт і скажіть йому, що він свиня. Мітинг тривав годину. Представники міської влади до мітингувальників не вийшли. 15 жовтня – офіційний вихідний день. За результатами акції учасники склали та підписали резолюцію. Ми єдине просимо в мера почути людей. Тут нема ні переможців, ні переможених. Тут потрібно єдине – повернути керуючу компанію, комунальну в район, повернути людям право вибору і влаштувати конкурс. Ми зараз ось вже близько 300 підписів зібрали. Ось ще люди підходять. Значить, ми віддаємо у міську раду, ми віддаємо у облдержадміністрацію для того, щоб, аби звернути увагу, ми віддаємо у антимонопольний комітет. Коментувати ситуацію на мітингу поліцейські відмовились, перенаправивши наших журналістів до неіснуючого джерела. По завершенню мітингувальники сіли у автобуси та поїхали. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на вулиці Чкалова невідомі розтрощили лавки та зламали металеві урни, що стояли неподалік. Начальник управління екології департаменту житлово-комунального господарства Володимир Корчагов повідомив, зараз готують звернення до поліції. Приблизна сума збитків становить 30-35 тисяч гривень. Сьогодні лавки знімуть і до кінця тижня планують відновити і повернути на місце. Однак урни доведеться закуповувати нові, оскільки відновленню вони вже не підлягають. З 15 жовтня патрульні поліцейські почали виписувати штрафи за перевищення швидкості транспорту, яку вимірювали за допомогою приладу TRUCAM. Нагадаємо, 8 жовтня в Україні відновили контроль за дотриманням швидкості з використанням радарів вимірювання швидкості TRUCAM. Але до сьогодні водіям оголошували лише усне попередження. У виставковій залі «Гелері», що у мікрорайоні Намив, відкрилася виставка фотографій члена спілки фотохудожників України Олександра Стахорського. Це стріт-фото, які фотограф зробив у Польщі. Все продумане. Яскраво розповідає якусь історію. Фото яскраві, кольорові, добрі. Тобто я так зрозумів, що це була така думка жодної чорно-білої фотографії. Захотілося Саші показати світ яскраво.
66 фотографій, які представлені в експозиції, Олександр Стахорський вибирав з 4,5 тисяч світлин, зроблених у Польщі. Фотограф працював в цій країні, а вільний час приділяв екскурсіям. Я кожен день собі в Гуглі знаходив якусь мандрівку і туди їхав. Бувало в день по 2-3 мандрівки собі в план дня програмував. І це за день я мав посетити 2-3 галереї, 2-3 музеї. У мене так в плані було вихідний день. Це должен якось провести його, щоб було цікаво для мене та для моїх друзів, щоб я показав, що я там був. На світлинах буденна Польща, розповідає Олександр Стахорський. Він навмисно обирав місця подалі від традиційних туристичних маршрутів. В об'єктив ловив жанрові картинки. Вуличне фото, люди, я не фотографував, так як я не розумію польської мови. Тяжко було заводити знайомство і дуже багато питань виникало, щоб було поспілкуватися з поляками. А так просто пейзаж, природа, архітектура, другі вуличні фотографії. То все, що я бачив, мені казалось найцікавішим. На відкриття виставки прийшли друзі та колеги Олександра Стахорського. Діляться враженнями. Краще, що є за кордоном, ймовірно, і представлено на цій фотовиставці. Щоб люди, які не були в Польщі, могли побачити те, що вона собою представляє, власне, її серце. Тут є і гарні вулиці, є і, власне, закохані люди. Тобто те, що ми уявляємо, коли фантазуємо про інші краї, далекі, можливо, якісь рожеві мрії, але тут вони втілені, і це добре. Насправді Саша дуже такий талановитий, дуже талановита людина. Це по-перше, саме головне. Людина довгий час жив, бачите, у Польщі. І я отак ходив, дивився, він намагався передати не парадну Польщу, що мені це сподобалось. Такі битові, побутові якісь сценки, там хтось у кафе їсть, хтось біля озера там таке. Зазвичай ми буваємо десь там у самих центрових містах, як кудись їдемо, да, і от те, що нам пропонують, те нам і те ми і бачимо. А оце таке дуже, як би це правильно сказати, дуже душевно. Світлини Олександра Стахорського залишатимуться на стінах галереї до кінця жовтня, а потім поїдуть разом з автором до Польщі. Марія Савицька, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться о 17:00. На вас чекатиме моя колега Вікторія Андрушків. Гарного вам дня!